Голубь ДПС дійшов! Це далося дуже тяжко, тому що було багато зайвих питань. По типу, коли хохли вирили Чорне море, і хто такий Зеленський? Було, ну, дуже тяжко приносилася ця поїздка, але ми виїхали. Коли вони 24 лютого заходили сюди, ми їх знімали на відео, а вони намахали, вони думали, що ми їм тут раді. Але виявилося, що наоборот. І ось вони потім, ну просто як... Нам запретили їх знімати на відео, тобто вже була агресія в нашу сторону. Що могли збивати там людей. Тобто, в плін. Так, були ситуації, коли брали в плін, і чоловік 2 дні просто додому добирався. Ну ось, у нього, тобто, оніміли ноги із-за того, що він, ну, типу його і збили сильно дуже. І він так добирався додому, що ну, просто 2 дні добирався додому. І дуже сильно. Коли дізналися, ми дуже йшли раді з моєю подругою в університет. Ми коли поїхали, ми зразу купили флаги України, тому що ми дуже підтримуємо нашу Україну. Раніше ми не були такими патріотами, але зараз розуміємо, що Україна – це понад усе. І все буде Україна. Інколи був, а інколи немає. От на даний момент немає зв'язку з батьками. Ні, сьогодні не було. Ні, немає зв'язку. З українською, зараз все погнали. Дякую. І вам дякую. Все добре, все буде Україна. Не получилось, хочу далі. Уся наша велика. То ми тут зібралися, щоб, не знаю, порадуватись за наше місто, яке нарешті звільнене. Я з Херсону, я прожив під окупацією 5 місяців, і зараз для мене дуже визначне свято, бо це саме день, якого ми чекали більше, ніж 8 місяців. І я відчуваю, як я часть цього супротиву, бо я також брав участь у акціях мітингу. Акціях протесту проти російської окупації. Ми провели в полі майже 7 днів. І під палящим сонцем це не дуже саме приємний опит, досвід. По городу їздять багато військових, їздили багато військових російських, тобто були багато офіцерів в штатському. Тому ну, ти ніколи не мог себе відчувати на 100% захищеним, бо на тебе будь-який момент могли донести, наприклад, ФСБ. І ти би мог поїхати там кудись за стінки. Я не можу з ними з'єднатися, бо там немає зараз мобільного зв'язку, тобто я не можу до них додзвонитись. Ми намагалися, але так, коли Росія не відступала, вони підірвали телевежу, яка також була і, по суті, основним джерелом зв'язку в городі. Тобто зараз я не можу з ними зв'язатись. Кажучи, вже на це натякали ще самі росіяни, коли 2 дні тому вони почали в своїх телеграм-каналах розповсюджувати інформацію, що Херсон буде здано. Я, чесно кажучи, ну, не вірив, бо це ворожа інформація і не можна довіряти на 100%. Але коли вже побачив те, що починають звільнятися наші населені пункти, які ми довгий час не могли взяти, я зрозумів, що буде така сама ситуація, як з Куп'янським, як з Ізюмом. Тобто фронт посипався, і наші війська вже йдуть визволяти Херсон. Нові кучі, старі, старі прої кучі, старі біля кучів сюди, сам я прокинувся, бідне, мій рідний Херсон, обіцяю батьки, я спишу серце моє, ми повернемо.